Та повернемося до діпфейків. Чи складно створити таку фальшивку? Експерти кажуть, найперше треба тренувати голос людини з відповідним тембром і манерою спілкування. Для цього згодовуються нейромережі певний семпл голосу людини і пишеться текст, кілька рядків, і воно цим же голосом читає, розставляє паузи. Далі відео. Згенерувати його теж доволі легко. І недорого. Є програми, які це можуть робити безкоштовно. Як правило, програми, які дуже якісне зображення генерують, вони коштують якихось невеликих грошей. Ну, там, умовно кажучи, можна за $10-20 зробити прям високоякісний Full HD цей діпфейк. Та від слів до діла. Тож як працює технологія діпфейку на практиці? Зараз перевіримо. Завдяки таким діпфейкам можна озвучити буквально все, я правильно розумію? Абсолютно. І найголовніше від правди, з першого погляду, і не відрізнеш. Ну, практично так. Просимо штучний інтелект згенерувати мрію кожного українця. Чи важко це, чи довго це, якось це все відбувається? Ну, текст нам уже написав ChatGPT. Зараз ми спробуємо цей текст згенерувати. Голос згенерований. Далі робимо відео. Тепер потрібно нам накласти згенероване аудіо на його картинку відео. Ми знайшли вже це відео. Для того, щоб губи рухалися в такт тому, що він говорить. Ще 5 хвилин і відеозвернення російського президента готове. Уважаемые соотечественники, сегодня я обращаюсь к вам с важным и трудным заявлением. Я отдаю приказ о выводе войск с Украины, а также принимаю ответственность за эти действия и объявляю о сложении с себя полномочий президента Російської Федерації. Це прекрасно. Як бачимо, зробити таке фальшиве відео дуже просто і дуже швидко. Ми зробили буквально діпфейк, який не відрізнеш по голосу. Та й по відео теж за буквально скільки? 5 хвилин? Так. І це воно якби і захоплює, але і лякає. Тому що тут може бути замість президента-терориста будь-хто. І він може сказати будь-що. Можемо бути ми з вами. І чим далі, кажуть експерти, тим більш технологічним і правдоподібними будуть такі фальшвідео. Генерувати можна навіть у прямому ефірі. Ми входимо зараз в таку епоху, уже увійшли в неї, коли ми не зможемо більше довіряти нічому, що ми бачимо. Все це можна згенерувати, будь-яке обличчя можна замінити, будь-який голос можна згенерувати і накласти. Нічого в цьому складного немає. Тому так важливо довіряти лише перевіреним джерелам інформації і мислити критично. Людмила Гаврилюк, Олександр Решетніков, «Ми Україна», «Марафон», «Єдині новини».